Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота. І ми починаємо. Наближаються Великодні свята, і господині будуть пекти різну випічку. Паски – це обов'язково. Сьогодні дізнаємося секрети гарної смакоти. До нашої студії ми запросили Анастасію Закревську, кондитерку, яка знає усе про паски, тому що кожного дня ви щось печете. Настя, дякуємо, що ви сьогодні з нами. І от одразу, дивлячись на гарні такі вироби, хочеться запитати, чи не зарано вже мати в себе на столі, наприклад, ось таку випічку? Чи не зарано готуватися до Великодня, на ваш погляд? Ні, не зарано. Нам як доброго дня, звичайно. Як кондитерки, ми готуємося заздалегідь, де десь за місяць ми працюємо з рецептурою. Треба все проробити, тому що це дуже для мене це дуже, ну як це сказати, очень відповідально. Відповідально, так. Угу. Дякую, тому що я вивчаюсь українську мову, я вже говорила, я питаюсь, намагаюсь і вивчаю, розмовляю. Ну, деякі є. Так, це дуже відповідальне, тому що це дуже для мене важливе свято. Так? Дуже багато замовлень в нас, тому должно бути все на вищому рівні. Тобто ми заздалегідь робимо цукати самі. Ми все виробляємо самі. Цей рецепт вже зі мною 10 років. Ну, це вже найкращий рецепт. Для всіх, мене які так, вибрали. Так, для мене це найкращий рецепт, тому що він відмінний. Пасха дуже волога, дуже довго зберігається свіжою. Тобто, ну, всі, хто покупав, так, був дуже... Настя, а ви знаєте, от зараз існує, я не знаю, яка кількість взагалі рецептів пасок, і кожного року деякі господині намагаються скуштувати новий рецепт, випробувати і нагодувати своїх друзів, знайомих, і самим скуштувати. І ось через те у нас виникають питання, а який же рецепт буде найкращим? Хочеться, щоб паска була пухкою, щоб коли ти її розрізаєш, вона довго не черствіла. Звичайно. Щоб ця паска відповідала смаковим якостям, щоб це було смачніше, ніж будь-яка випічка, тому що це випічка, якою взагалі основна, якою ми будемо пригощати своїх родичів, друзів. І взагалі це така важлива, мабуть, справа. До неї підходили спокон вік, з виваженістю. Тобто кожна господиня шукала можливість приготувати паску. І особливий день був, особливий час, і все таке інше, тихенько, щоб не було сварок в домі. Звичайно, от ось так. Так, от для нас це те також дуже важливо. І ми дуже важливо готуємося до Пасхи. До Великдня, так? Тому що для нас це важливо, що була м'який. І цей рецепт вже, це рецепт не стандартної пасхи, це рецепт бріош французькою, тому що я проходила майстер-класи, навчання, дуже багато спробувала пасок. Також ми їздили з моєю подружкою у Німеччину. Там був фестиваль солодощів, там були панетони, паски, також все спробували. Дуже багато, довго шукали наш рецепт, тобто він наш. Угу. Це вже значить, що ви світом поїздили, подивилися, хто що пече. Так. А розкажіть тепер, з вашого досвіду, німецькі, італійські, французькі рецепти ми теж часто використовуємо. Але от в чому особливість нашої паски, української? Чи вона вже змішалася з іншими культурами? Можливо, але наша українська також пасха, в неї в рецептурі багато молока. Ми працюємо не на молоці, а на вершковому маслі, так? В нашій паски складовище це масло та яйця, дуже багато. Тобто пасха становиться м'якою, довго зберігає м'якість, вологість, та в неї ще є деякі секретики, це наші, так? Ми виробляємо... Не розказуй. Ні, не можу. Як це? Прийти і не розказати, так? Ми виробляємо саме цукати апельсинові. Це дуже трудоємкий процес. Ми беремо дуже багато апельсин, зчищаємо шкурку, нарізаємо маленькими
шматочками, ну, кубічками, так? Потім виварюємо 3 або 4 рази у сольовому розтворі. Виливаємо, доводимо до кипіння, залишаємо на плиті, щоб воно остило, опять робимо, потім вижимаємо, додаємо до цих цукатів свіжевижитий апельсиновий сік з тих же апельсин, які ми очистили. Так? Ще раз варимо до закипіння та залишаємо. Це цукати. Вони неймовірні. І вони вбирають цей сік. Сік, так. О, потім я собі уявляю, ми це беремо смачно. Клюкву. А цукор додаєте туди? Ну, звичайно. Чи декілька. Небагато. Небагато, так. Потім ми беремо журавлину, ізюм, ці самі цукати, курагу та замачуємо у ромі та свіжевижитому соці. Це вже як панетон. Ну, трошки схоже. Схоже, але в панетоне друга мука, італійська манітоба зветься. В мене ми беремо нашу муку, теж дуже виходить гарно. Так. Все. От ось ми зробили цукати, і це саме важливе в нашій пасхі. Цукати повинні вистояти, так же, як і само тісто. Ми робимо, щоб воно відстоялося, відстойка була уночі у холодильнику. Тобто цілу ніч? Тобто цілу ніч воно підходить у холодильнику. Зранку я приходжу, розкладаю це тісто по формочкам, воно підходить, і ми його випікаємо. Настя, це ж скільки часу треба взагалі? То я тепер уявляю, не просто за місяць, може, не знаю, за півроку, бо треба ж цукати приготувати. Багато. Ні, за місяць. Ми виробляємо цукати за місяць, щоб вони настоялися, прийняли, вони стоять в нас зараз у відерцях, в холодильнику, ми їх бережно. Ну, це свято для мене найважливіше. Найважливіше, ніж Новий рік. Тому що це дорожче, що в нас ще є. Настя, а от ви сказали про саме такий рецепт, коли ми все це можемо замочити в ромі там, чи в будь-якому іншому спиртовому напої. Ну, найкраще у ромі. Ну, ром, мабуть, найкраще. Так. Дуже схоже це на приготування штолену. Також дуже багато вершкового масла. Ну, і він, штолен цей теж тримається дуже довго. Тобто десь протягом місяця, мабуть, також можна його їсти. Так. Є якась схожість? Ну, Немає. Там дуже інше, да? Так? Тут інше, там це бріош. Ні штолен, це бріош. То теж французька випічка, але бріош. Ну, теж багато роботи. Теж заінтригували, багато роботи. Настя, ви знаєте, але я вам скажу, що от велика кількість яєць, завжди жовтки брали, чи яйця. І кажуть, що саме така випічка, вона до нашої Пасхи додає важкості. Тобто вона не буде такою повітряною. Що треба зробити, щоб Пасха була повітряною і при тому використовувати ті якісні продукти, про які ви вже казали? Ні, додавати свої любові. Вимішувати гаразд, але вона по тому рецепту, що ми випікаємо, багато масла, багато яєць, але вона все одно зовні і внутрішньо вона пухкенька, м'якенька. Ми зараз покажемо. Я вже не можу стриматись. Так. Треба ж показати цю красу. Так. Це з зайчиком? Зверху, да. Ми зайчика ще зайчик. Зверху, да, в нас. От, і ще зайчиком. Зайчик. Ой, так, а тут ще не тільки, тут же ж і Пасха. Ну, коли її тримаєш отак от в руках, і так можна доторкнутися, то відчувається та вологість тіста. Тобто, звичайно, м'якенька. А прикрашаємо ми цільними горіхами, безе зробили в цьому році, та нашими пряничками, вони дуже такі найяскравіші. Пряночки. Це зайчики з пасочкою, або зайчик тримає яєчка. Щоб були дітки дуже-дуже дітки, вони... Ну, діткам... Я можу сказати, що ми вже продаємо, і дітки беруть. В нас є ще крихітки такі спеціально для діточок. Вони вже мам ведуть, там є Пасха, там є прянички. А діти теж дуже... люблять. Діти завжди люблять щось таке, щоб було яскраве. Ну, от я зараз ще покажу ось цей кошик. Можна прикрасити до Великодня. Дуже буде у вас найкращий кошик, якщо ви захочете і додасте свою любов. Звичайно, там макаронси, прянички, Пасхи, можна обирати або велику, або маленьку, або середню, так. Ну, насправді, то все залежить від вашого бажання створити Звичайно. Це свято і зробити вже зараз. Засобів достатньо, і можна ще й самому зробити, щось намалювати.
зробити якийсь витвір мистецтва. З приводу посипки, от видно, що ви дотримуєтесь такої класики, коли ми завжди посипали чимось пасочки, так? Пам'ятаємо ці яскраві. На даний момент це шоколад. Зверху посипан зелененький та червоний там є. Або це не посипка, це шоколад. Так. А, он воно як, все змінюється. Ні, посипка в мене, вона видаляє краситель і все одно краска віддає, а шоколад – ні. Він дуже гарний, красивий. От, а я якраз думала, чим можна таким прикрасити, щоб це було і шоколад. Щоб це і не барвник був, так? Щоб це було все натуральне, але в той же час, щоб можна було порадіти, тому що хочеться яскравих кольорів. От воно, будь ласка, можна... Ось зробили шоколад зелений і його потерли, і дуже смачно, ніяких воно не віддасть, тому що це покриття айсінг білковий, він все одно вологий, і там, де є краситель, в посипках, він забере краску і буде не дуже гарно. Я не люблю це, коли віддає краситель. Настя, скажіть, а чи можна зробити веганську паску? От зараз багато людей переходять на інше харчування, і часто ми чуємо, що не можна яєць, не можна молока, не можна ще чогось. Чи пробували ви такі рецепти? Ні, я не спробувала, але є... Я думаю, це можливо. Не можливо, проблема. Не проблема, так. Є безлактозне, є рослинне молоко. Можливо, зробити або на вершковому маслі. Це є, звичайно, це буде другий смак, так? А так, щоб досягти, наприклад, смаку, от ви казали, що їздили різними країнами і намагалися зробити так, щоб ваша випічка була такою, до якої ви йшли. Так. І щоб вона відповідала вже тим смакам, які ви собі в уяві намалювали. Так от, можна ж так само підвести і будь-який рецепт до тої паски, яка буде вашою найкращою, наприклад. Звичайно, ось це моя найкраща. Тому що я її пеку вже 10 років, і ми до рецепта, я ж спробуємо за місяць, ми прорабатуємо рецепти, ми пробуємо, так і не так, тому що в нас же ще змінюються продукти. Так. Так, продукти змінюються. Масло було одно, через місяць може бути зовсім інше. Тієї самої марки. Звичайно. Тому ми все спробуємо, все так, все підходить. А цукор? Сьогодні один, завтра інший. Це то дрібний, то дуже крупний, не розходиться у тісті. Тобто це, для мене це дуже важливо. Тому ми проработуємо рецепти. Та пробуємо. Ви шеф-кухарка. Ви ж тільки куштуєте те, що зроблять? Чи ви самі долучаєтесь до процесу? Ні, я роблю пасхір, я роблю сама. Звичайно, в мене є мої феєчки, які мені допомагають. Вони дуже бажають навчитися. В мене ще нова дівчинка. Так, я дуже бажаю навчитися паскам. Тому, звичайно, я їх навчаю. Ну, роблю все на кухні. Так, я шеф, але я на кухні завжди. Стараєтеся, щоб цей процес разом з вами відбувався. А це моя життя, я не можу без кухні, тому хтось може управлінням займатися. Ну, я і там, але я дуже люблю щось новеньке, ми витворюємо новеньке, і я зовсім... Зараз існує ще, повернемось до паски, бо зараз це така актуальна тема, багато господинь захочуть також спробувати щось нове. Якщо це буде, наприклад, чорний шоколад, чи молочний, чи білий, в самій текстурі і в приготуванні поливи, ось як ви до цього ставитесь, і чи можна так експериментувати, на ваш погляд? Поливи, так, я дуже к тому добре, ми то також робимо, якщо замовляють, але я не дуже полюбляю, коли у пасці внутрі, це дуже модно, чи як, розрізаєш, і там внутрі, витикає шоколад, так? А ще я такого не пробувала. І я пробувала, не пробуйте. Насправді, це дуже несмачно. Чому? Смачно тільки шоколад, тому що паска стає дуже суха. Чому це так виходить? Тому що з паски відрізають верх, вирізають всю середину. Тобто залишають ось такий маленький бортик, виливають туди ганаш або шоколад, закривають, обмазують ось цю паску.
ця паска висихає, вона ніколи не буде вологою. Угу. Тобто, ну, якщо ви бажаєте з'їсти шоколадом, ви тріжте, намажте нутелу, буде вам. Або розтопіть шоколад, намажте. Ну, це, для мене це кощунство над Пасхою, коли от це відрізають, вимутають, ну, а куди остаток? Ну, для мене це взагалі неприємно. Ну, це не може такого бути. Ну, звичайно, знаєте, коли зараз вже починають видумувати, от є якась... Зверху, так, це круто, це можна полити. Є якась класика, так, ми звикли. Що це таке? Це тісто, це цукати, це чи ізюм, чи те, що там може бути. Ну, цукати були вогкими, ось, смачними, їх треба замочити, ну, сутки, двоє. Так, щоб вони напиталися. Обов'язково цукати треба, щоб були вологі. Тому що якщо ви положите до Пасхи не вологі цукати, вони всю вологу заберуть з вашої Пасхи. Угу. Обов'язково цукати повинні бути мокренькі. От вам секрети. Вже подивіться, скільки секретів ви вже встигли сьогодні розповісти. Ловити. Так, будемо сподіватися, що господині будуть використовувати усе це. Ще є горіхові паски. Також я читала, є багато рецептів, коли просто люди, можливо, не люблять ізюм чи щось інше, таке родзинки стараються не використовувати, але додають горіхи. От що з горіхами тоді треба зробити? Ні, можна з горіхами нічого. Їх треба в останню чергу класти до тіста, тому що горіхи дуже важкі, так же, як і цукати. Якщо положити їх раніше, то тісто не підійде. Їх треба класти в саму останню чергу, коли ми вже відвісили для формочок. От, ну, я для кожної пасочки віддільно в кожну пасочку кладу цукати. Не так, що я намесила 5 кілограм там тіста і туди цукати. Ні. Я беру ваги, вішую тісто там, наприклад, 500 грамів. Не ці 500 грамів, 100 грамів. Це дуже важливо, тому що Пасха може теж не піднатися. На цю там 100-грамову пасочку, 500-грамову пасочку, 100 грам цукатів. Вмішала, щоб це було цукати, було рівномірно, звичайно. Ось так. Якщо горіхи теж, останню річ вмішали формочку і чекаємо. Звичайно, все повинно бути тепло. Підійти, да. І тільки потім випікати. Ставимо вже в піч. Ще я покриваю айсингом або глазур'ю, так, коли паски ще теплі. Теж ми дістаємо з печі та зразу її мажемо та прикрашаємо. І потім вони стоять ще десь ніч, ну, остивають, а потім, звичайно, у кульочок. А ви знаєте, потім у коробочку. От останнє вже питання, бо вже час завершиться, але хочеться ж дізнатися, коли покривають білковою глазур'ю, дуже часто вона тріскається або не тримається. Або ще от зараз білок з желатином намагаються змішувати і робити таку теж поливу, і вона теж не тримається. Тобто є ще варіанти, але от знайти свій, знайти те, що вам ще тут такого, якщо вона, от коли мені кажуть, вона тріскається і відвалюється, ну відвалюється вона, коли ви її ріжете вже, так? Це норма. Норма. Ну, це все. Норма. Заспокоює. Не треба желатин, не треба. Це, ну, навіщо? Навіщо це робити? Коли вона тріскається, дітки беруть це, це спокон віков таке. Це смачно. Це і смачно, хай так буде. І зачем це стандарт? Ну, зачем? Все. Я Анастасія Закревська, кондитерка, сказала, що можна, будемо можна, так звичайно робити. Насінька, дякуємо вам, що розповіли багато секретів, до речі, додали якраз те, що потрібно зараз. І я впевнена, що господині скористаються, дякую, тому що це зараз потрібно. Дякую. І хочеться всім побажати знайти той настрій, знаєте, знайти ту рівновагу треба і зробити. Зараз в цей час це треба. Обов'язково, знайти, щоб пасочки у нас вийшли цього року. Добре. Дякуємо вам, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин. We'll be right back.